Незвичайні палички, каже Віктор Синьогуб, створює у звичайній майстерні, яку облаштував на балконі. Все розпочалося, додає, коли побував на зустрічі фанатів Поттера. І приїхав в Черкаси, витушив цю паличку. Це була саме паличка Дамблдора, одна з трьох дарунків смерті. Ось, і з того все й почалося. Так, одне за одним і почало з'являтись замовлення. Додає, жодної однакової палички немає. Є якісь схожі елементи, тому що ось людина приходить до мене і каже, на чуть ли не на серветці намальована. Ось дивись, оце моя ідея. Ідея. І починаєш це створювати більше в бумазі, в якихось чітких лініях. По СНГ трішки, в Європі вже є те, що люди цікавилися, тому що є міжнародні з'їзди Гаррі Поттера, якісь ігри з інтернаціональні, так сказати, з різних стран люди з'їжджаються і так бачать мої роботи. Матеріали для чарівних паличок обирає різні, залежно від ідеї. Звичайний карпатський бук, нічого складного, це звичайно в магазині можна купити. Ось. А бувають палички більш складніші, де і чорне дерево, і червоне, і амарант, і дуже багато рідкісних пород дерева. Основна робота – це заняття хортингом – українським бойовим мистецтвом. Чоловік викладає його дітям і дорослим. Коли зборів і чемпіонатів немає, приходить до майстерні. Це вже коли є час, тому я виходжу сюди і тут вже працюю. Може бути від однієї доби, якщо от мені дуже сподобався проєкт, дуже цікава ідея. Я маю час на це, а може бути й декілька місяців. Чи виконає чарівна паличка бажання, залежить від самого власника, говорить майстер. Бо якщо вірити в себе, докладати усіх зусиль, магія не забариться. Ольга Котляр, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.